Продовжимо далі з вами смакувати духм'яними приправами. Ось ця рослина, ви її побачили, що це вона духм'яна дуже. Ну, називають її по-різному, там десь називають ріган, десь називають духм'яні васильки. Ця рослина заспокоює нервову систему, покращує апетит, настрій у людини, наснагу дає, щоб людина була не лише спокійна, а ще й добре працювала, була в тонусі. Навіть частіше беруть м'яту і мелісу. М'ята і меліса – дуже чудові трави. Всі люблять духм'яний чай із м'яти та меліси. Але будьте обережні, особливо ті, у кого понижена кислотність, м'яту і мелісу вживайте дуже обережно. Для того, щоб підняти шлунок, вживайте доступну всім цибульку. Цибуля тонізує шлунок, підвищує кислотність, але якщо до цибулі ще додати капусту, це наслага для шлунка. Шлунок настільки наснажений, настільки він відчуває себе добре в тонусі, що він перетравлює все. Можна ще вживати ось такий перчик по шматочку невеличкому. Це раджу тим, у кого немає запалення, кого не підвищена кислотність, кого нема чи не було виразки 12-палої кішки або ерозії у шлунку. Далі помідори. Помідори, звичайно, дружать, кажуть, що їх треба окремо вживати. Вживайте окремо. Найкраще – це живі свіжі помідори або ж томатний сік. На зиму заготуйте томатний сік не лише для борщу, а й для того, щоб вживати томатний сік. Помідор, не бійтесь його. Він олужнює кисле середовище, і оті кислі солі уратні олужнює помідор і таким чином лікує подагру. Так що вживайте. І ось тут у мене лежить такий кавунець. Ну, цей кавунець, звичайно, я привезла з далеких земель, з Аравійської пустелі, але справа в тому, це колоцинт, який дуже добре лікує ревматизм, подагру, артрити, артрози і ревматоїдний поліартрит. Ну і ще на порі вже звіробої зацвів. Хочу попередити чоловіків, не зловживайте звіробоєм. І жінок, тому що від великої кількості звіробою росте волосся там, де не хотілося б його бачити, у жінок. А у чоловіків навпаки випадає. Звіробій також дуже негативно впливає на чоловічу потенцію. Будьте обережні. А ще хочу вам сказати, що на порі вже полин. І якщо в когось не працює кишківник, не працює шлунок, додавайте до чаю трошки полинцю. І до всього того хочу нагадати про алергію. Алергію допомагає лікувати череда. Череда трироздільна. Можна додавати до чаю і робити купелі для дітей. Бо дуже хочу я, щоб всі ви були здорові.